Вітаю вас на каналі відеоглядів товарів IBIS. Торгівельна марка Boecker Plus є підрозділом всесвітньо відомої компанії Boecker із міста Цолінген. Єдиною відмінністю є те, що дизайн ножів розробляється в Німеччині, а виробництво розташовано на Тайвані чи КНР. Але це жодним чином не впливає на кінцеву якість продукту. І яскравим прикладом цього є одна із останніх моделей від компанії Boecker Plus – це ніж Legion. В першу чергу він сподобається любителям класичних ножових форм. Особисто я в цьому ножі бачу поєднання руків моделі Kaiken із класичним клинком Droppoint. Про Kaiken ми, до речі, розповідали в одному з попередніх відео. Клинок у Boecker Plus Legion зроблений зі сталі 9 хром 13 молібден ванадій та загартований до твердості 57-59 одиниць за шкалою Роквелла. Його довжина 87 мм, що цілком достатньо для використання ножа у будь-яких умовах експлуатації. До цього ж клинок досить міцний і надійний, бо він завтовшки аж 3,7 мм. Обух заполірований таким самим чином, як і в досить культовому Urban Trapper, про який ми також маємо ролик. У ролі фінішної обробки його поверхні використовується сучасне та красиве полірування Stone Wash. Невеличкий фальш лезу у передній частині клинка додає його лініям стрімкості та привабливого вигляду. Руків'я ножа зроблено зі сталевих плашок із накладками з текстоліту G10. Просто та надійно. Фіксація клинка у відкритому стані здійснюється за допомогою замка Liner Lock. Ніж відкривається при натисканні на фліпер, який є частиною клинка, і забезпечує додатковий захист пальців при силовому проколі. Для полегшення відкривання в ножі використовуються підшипники замість латунних чи фторопластових шайб. Цей ніж також обладнаний кліпсою для фіксації ножа в кишені, але для людей, які полюбляють носити ніж у спеціальному чохлі, в комплекті поставки знаходиться дуже зручний чохол. Це, до слова, дуже приємне нововведення від Boecker Plus. Майже у всіх новинках саме така комплектація. Отже, загалом ніж Boecker Plus Legion є гарним та надійним інструментом, який буде актуальним не лише в умовах міста, але і на лоні природи. Дякую за увагу. З вами був Олексій Дорочевський та компанія IBIS.